У Бережанській виховній колонії батькам показували, де сплять їх діти, що їдять, як і де навчаються. Умовами батьки залишились задоволені. Кажуть, навіть добре, що син свого часу потрапив сюди. Не став би кращим, якби не Бережанська виховна колонія, визнають її вихованці. Ну, якщо його життя склалося іменно так, то я іменно цим задоволена, що це він сюди попав і що його тут навчать чогось, що він буде мати її спеціальність і так. Змінився і характером, і всім. Я би не змінився. Я попав сюди, мені допомогли змінитися в іншу сторону. Трохи добре, що сюди попав. Наші вихованці здобувають хороший життєвий досвід тут. І всіх них на думці звільнитися раніше з нашої установи. І вони всі хочуть жити чесно, працювати, заводити сім'ї, продовжувати. Ніхто не хоче йти і далі займатися крадіжками чи будь-якими правопорушеннями. Це зараз вони співають, грають в оркестрі, декламують вірші, беруть участь у сценках, а раніше їх цікавила вулиця і компанії, які її привели заграти. Тому для виховання у колонії залучають і церкви, і державні, і громадські, і релігійні організації. Все для того, аби достукатися до душі підлітка. В миру нам зустрічаються люди, але з меншими гріхами, з меншими проблемами. А тут зібрані з цілої України діти з тяжкими проблемами, я не би сказав їх, а їх сімей. Все, що в кожній церкві робиться, це святі тайни, це особиста розмова, це вивчення їх минулого. Тобто я спілкуюся з батьками, дзвоню до сестер, братів, до бабусі, дідуся, до тих, хто жили і їх знали до того. Щосереди наш фахівець приходить сюди і проводить з хлопцями чи то індивідуальну роботу, тобто якесь індивідуальне спілкування. Можливо, в хлопців є якісь питання стосовно там налагодження родинних зв'язків чи інші такі питання. Окрім того, центр проводить групові заходи, тобто різного роду тестування, анкетування, брейн-ринги, профілактичні ігри. Це поклик моєї душі і мого серця – зустрічатися з такими дітьми, які залишені прав батьківства, які залишилися круглими сиротами. І моє розуміння, що тих дітей, вихованців, любить, сильно любить Господь, я їм несу цю науку. У Бережанську виховну колонію потрапляють педагогічно запущені діти, кажуть вихователі. Буває, що і в 16 років юнак і читати та писати до ладу не вміє. Наше основне завдання, можливо, навіть не стільки навчити, скільки він сам би відчув, сформувати в нього відчуття потреби вчитися. От. І то є найбільше така ніби завдання, яке переслідує наша школа. Після 9 місяців у колонії онука не впізнати, каже Ольга Атаманчук. Я додому вийду, я буду помагати. Погано те, що мене зараз вдома немає, то що я не можу допомогти. А дечому так, добре те, що я попав сюди і там навчився того, бо я того на собою, воно мені не було так цікаво. А зараз мене охопило цікавленість тим, от, навчатися зараз. Ота, як воно зараз є. Так, він погано школу відвідував, все, а тепер каже, що я хочу такий, хоч він вийде, то перерве навчання, бо тут він то, що каже, я таке хочу, не буде вечірна, але я закінчу 11 клас. Буду вчитися далі, то є цікавість. На виховання працює навіть 300-літня будівля монастиря, в якому розміщене ПТУ, де здобувають фах муляра, столяра, слюсаря вихованці Бережанської колонії. Діти, коли приходять сюди, в це приміщення, їх зразу вражає оця старовина, вражає та історичність. І ми стараємося підтримувати такий дух того історизму, щоб вони відчували свої коріння, що вони саме є нащадки тих людей, які побудували цю красу. Зараз у колонії всього 105 засуджених, і такій малій кількості вихованців тут радіють. У відповідності до прийняттям нового кримінального процесуального кодексу зараз не йде першочергове питання, щоб засуджених, які за правопорушення, зразу помістити під варту. Тому зараз даний контингент трошки у нас зменшився, ну і ми в тому числі дуже раді, що він зменшився.